Мар'яна Гаврила почала робити ляльки-мотанки 6 років тому. Жінка захопилась цією справою завдяки викладацькій діяльності. Показувала дітям, як робити таку ляльку з того часу, і сама почала вдосконалювати свою майстерність. Кожну мотанку я роблю інакше, але в них одне, то, що мені найбільше подобається, це хрестик на голові, тобто вони без обличчя. А там мотається за рахунок горизонтальних вертикальних ниток, утворюється такий хрестик. Він символізує сонце, зорю, і горизонтальна лінія, і вертикально означає чоловіче і жіноче начало. Лялька-мотанка не випадково не має обличчя, адже вона виникла не як іграшка, а як сакральна річ. Наші предки вважали, що лялька з певними вираженими рисами обличчя, будь-то очі чи ротик, може прив'язувати до себе душу того, хто з нею грається, що може понести за собою небажані наслідки. Для того, щоб лялька-мотанка стала справжнім оберегом, обличчя викладали хрестом. Ляльки виготовлялися навіть ще до народження дитини, і щоб попутати злих духів, ставили у колиску, де мала народитися дитина. Пізніше, коли дитина вже народилася, її також ставили біля ляльки. Таких ляльок у немовляти в приданому було аж 7. І лялька мала на себе вбирати якраз такі недобрі погляди, коли до дитинки підходила чужа людина. На своїй першій персональній виставці Мар'яна Гаврило представила 33 ляльки-мотанки. Ця цифра для жінки символічна, бо саме стільки їй років. А от щодо самих ляльок, то їх раніше майстрині робила тільки традиційно в українському стилі. Наразі ж готова до експериментів із кольорами і з тканиною. Тепер перший раз я зробила такі мотанки з сучасних тканин вже використовувала, як, тобто машинна вишивка і в магазині якісь матеріали. Я собі раніше не дозволяла такого, бо хотілося якось зберегти традицію, тобто я вважала це раніше, що краще так. Але тепер я розумію, що раніше були такі матеріали, тобто мотанку робили з старого одягу, який вже порвався і не був потрібний, стояв десь там в шафах і з того робили. Сьогодні ж мотанка може виглядати досить сучасно завдяки відповідним тканинам і кольорам, додає майстриня. Темою ж для виставки обрала пори року. Виставка в нашому музеї в такому масштабі ляльок, персональна виставка саме мотанок ляльок, є вперше насправді. До цього часу, звичайно, у нас були виставки різних ляльок, з різних матеріалів, але ось в такому варіанті в нас вперше. Дуже цікава виставка, дуже така, якраз спонукає до вивчення, до згадувати минуле нашого народу. Серед гостей заходу – школярі та колеги, художники, викладачі і науковці. Мене запросила на цю виставку Мар'яна, та? Ну, звичайно, що я прийшла, бо мене цікавить народне мистецтво. А вона, як є носій того народного мистецтва, ну, то це вже, знаєте, мені приємно глянути, що вона зробила. Виставку ляльок-мотанок приурочили до свята Великодня. Та, як каже майстриня, окрім виставки, збираються зробити ще і передсвяткові майстер-класи по виготовленню ляльок і писанок.